А, до речі, перед цим була пісня, яка офіційно являється піснею з найбільшим кількістю дефісів в історії чоловічества. Пока перевіряли. По кількістю. Наступна пісня – офіційний гімн нашого міста. В стилі R&B. Мало хто знає, але Біла Церква, її ще іноді називають Білка. Білочка! Це місто, де збуваються мрії, або на них забиваєш болта. Це тобі не столиця України, але і не Караганда. Це місто навіки у паспорті і в серці закарбоване навік. А ще на спині, на даті і в потилиці, навіть на внутрішньому боці повік. Через нас навіть Шевченко мандрував, але одразу після цього помер. Репори житок його порють нервов, не можуть повірити у це. Нещодавно розшифрували перше слово. Що це за слово? БЦ. Все, гімн закінчився. Можете вбирати руку собі на що нам нас? Це кльовий. Так, да? Спасибо.